цих змаганнях погода добряче покепкувала над спортсменами. Якщо спершу вона зустріла біатлоністів надто гаряче, то на завершення геть спохмурніла. Я вам скажу, лучше вже дощ. Воно не холодно, прохладно, ти біжиш, тобі вже жарко. А на вулиці такі погодні умови, воно трошечки вітерок, воно тебе трохи збадьорює, і в тебе більше сил. І ти все готовий більше і більше додавати. Усе як взимку, тільки лижі оснащені роликами, щоб пересуватися за асфальтованою трасою. Передостання у програмі чемпіонату і дуже ефектна дисципліна біатлону – мас-старт. Елітна гонка, у якій беруть участь найкращі спортсмени. Дівчата першими вступають у бій і долають 10 кілометрів та 4 вогневі рубежі – у стійці та лежачи. За кожен промах на стрільбищі учасники мусять поплатитися штрафним колом. А це 150 зайвих метрів і втрата цінних секунд. Так всю дистанцію йшла на першій позиції. Ну, Люба, я немного була краще в стрільбі. Люба, яка вторая сьогодні, вона краще ходом. Тому вона мене доганяла перед рубежом. Ну, так виходить, що я на стрільбі чуть краще. Далі стартують юніори. У них дещо більший відтинок протистояння – 12,5 кілометрів поміж писовицькими пейзажами. Біатлоністи кажуть, контактна боротьба, коли конкуренти наступають на п'яти, додає змаганням запалу. Це, напевно, найкраща гонка, яка може бути. Тут всі поряд, всі змагаються, подих-подих їдуть. Ну, це дуже ефектно. Тут затамовує подих, коли їдеш. Навіть у нас, у спортсменів. Ну, це дуже цікаво. Хоча, звісно, є і зворотній бік медалі. Це дополнительна якась емоціональні роздражителі, так же, як суперники. Ти розумієш, яким ти йдеш, що тобі потрібно робити, щоб бути краще. Це мені, допустим, на мене це дуже погано діє. Літній біатлон спортсмени порівнюють із фундаментом у будинку. Адже без нього неможливо показати хороший результат у зимовому сезоні. Ми зараз працюємо навіть більше, ніж зимою. Зимою ми тільки бігаємо, змагання дуже швидко. А тут ми літом ми працюємо дуже багато, ми робимо силової роботи, робимо довгі такі тренування по 5-6 годин. За результатами національної першості сформують юніорську збірну, яка виступить на чемпіонаті світу в Росії. Місцем відбору Тисовець став не випадково. Рельєф здесь дуже хороший, так як це місце одне із благоприятних для проведення останнього заключительного збору перед чемпіонатом світу. Тому, відповідно, чемпіонат України ми проводимо здесь. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов, Західнет, новини.